тунель він також не є сам по собі ідея погана. Вона в комплексі з іншими заходами, зважаючи на розміщення тролейбусного управління, місце саме розміщення, зважаючи на можливість в найближчий час реалізації на проспекті земельної ділянки разом з майном і висування на аукціон. Тобто ця ідея, вона має місце на життя. Но питання, знову ж таки, пріоритетів. У нас на сьогоднішній день, як на мене, на мою думку, не дві найбільші проблеми – це дороги і транспорт громадський. Я думаю, що вирішення цих проблем, тільки після вирішення цих проблем, ми можемо думати про речі інші. Але пріоритет має бути чітко розставлений. Навіть при всій повазі до міжбудинкових проїздів, це все питання повинно бути не в політичній площині, а в економічній і реалізовуватися по певній квоті. Наприклад, там 20% на міжбудинкові, 80% на центральні дороги. І це має бути дотримано всіма і політичними партіями, і виконавчими органами. Такий свого роду якийсь меморандум, для того, щоб ми розуміли 2-3 роки, як ми рухаємося.